Привіт! Культура та приклади із життя регулярно повідомляють нам про випадки швидкого посивіння від стресу. Королева Франції Марія Антуанетта начебто посивіла за одну ніч перед стратою. Ідентична історія, здається, трапилася із англійським лордом Томасом Мором. Із більш сучасних прикладів – це сивина крутого дядьки сенатора Джона Маккейна після полону. Є й купа інших прикладів із життя і з творчості. Але чи можливо внаслідок стресу чи інших сильних емоцій за короткий проміжок часу втратити колір свого волосся? Щодо цього питання нещодавно з'явилися нові дані. Тому саме час із цим розібратися. Але почнемо ми, звісно, з дещиць теорії. Сформована волосина складається з трьох шарів. Зовнішнє покриття складається з ороговілих, тобто неживих клітин, та називається кутикулою. Тому, коли ви хочете, щоб у салоні вам підстригли кутикули, то конкретизуйте, що йдеться про нігті, адже я впевнений, що серед майстринь манікюру цілком можуть бути кандидатки біологічних наук. Не помрати ж їм у бідності. Всередині волосини знаходиться так звана мозкова речовина. У волосі, як і у випадку з ілею кивою, її реальні функції залишаються загадкою. Оточує волосину коркова речовина, або просто кора, яка містить пігменти. Сьогодні нас з вами цікавить саме колір волосся та механізми його посивіння. Незважаючи на те, що зовнішній шар – це кутикула, вона на колір не впливає. За це відповідає кора, а точніше пігменти, що містяться в ній. Це еумеланін, який відповідає за відтінки чорного та коричневого, і феомеланін, який формує жовто-червоні відтінки. Клітини, що продукують ці пігменти, називаються меланоцитами, а ті, які продукують кератин для кутикули – кератиноцитами. В свою чергу, ці клітини формуються з відповідних стовбурових клітин. І виявилось, що потенціал стовбурових клітин кератиноцитів більший, ніж у меланоцитів. Тобто волосся у нас може рости довше, ніж продукуватимуться пігменти для його забарвлення. Це основний механізм вікового посивіння. А що там із впливом стресу? У розумінні цього впливу значно допомагає свіже дослідження вчених Гарвардського університету, опубліковане у журналі Nature. Вплив стресу був підтверджений в експериментах з мишами. Їх голили та піддавали факторам стресу. Після цього у мишей відросла шерсть без пігментації. Окей, вплив є, тепер треба було знайти його біологічні механізми. Першими підозрюваними були імунні клітини, які внаслідок сильної активації, за гіпотезою, атакували меланоцити. Але коли у піддослідних мишей вилучили ці імунні клітини і повторили досліди, шерсть все одно виростала сивою. Я вже бачу, як ви засумнівалися у компетентності гарвардських вчених. Які імунні клітини? Всім вже відомо, що головний гормон стресу – це кортизол. По-перше, такі ярлики на гормони клеють переважно журналісти. Вчені загалом проти таких спрощень. По-друге, гарвардські дослідники, звісно, і його не оминули увагою. Але миші без наднеркової залози, яка і продукує кортизол, після стресу все одно відрощували сиву шерсть. Але дослідники не зупинялись. Інакше вони б, напевно, не працювали в Гарварді. Який усі противники звуку «г» у передачі іншомовних слів, звісно, називають Гарвардом. Наступним підозрюваним стала симпатична нервова система. Виявилось, що її закінчення оточують кожну волосяну цибулину. У випадку стресу симпатична нервова система активує відому систему «бий або біжи», що супроводжується синтезом норадреналіну у постгангліонарних волокнах. Роблю це уточнення для тих, хто пам'ятає, що гормон норадреналін продукується ще й наднирниками, видалення яких не заважало посивінню. Але норадреналін з наднирників діє як гормон, тобто потрапляє у кров і функціонує там. А норадреналін з вищезгаданих волокон – це нейромедіатор, тобто речовина, що впливає на взаємодію нервових клітин. Саме цей підступний нейромедіатор призводить до надмірної активації стовбурових клітин, які передчасно стають меланоцитами, а їхня кількість, як ми вже знаємо, обмежена, тому ця активізація буквально спустошує їхні запаси, що унеможливлює синтез пігментів у майбутньому. Якщо ви поки не хочете сивіти і щоб знизити рівень стресу від ваших витрат, варто користуватися послугами партнерів цього випуску – компанії Leti Shops. Нагадаю, що це кешбек-сервіс, за допомогою якого можна повернути частину коштів від покупок в інтернет-магазинах. Що важливо, це реальні гроші, а не якісь міфічні бонуси. Здається, що суми повернення невеликі, але якщо взяти за звичку користуватися сервісом постійно, то цілком можливо накопичити пристойну суму. Реєстрація дуже
дуже проста. Можна просто авторизуватися через соцмережі. Також раджу встановити розширення для браузера, яке нагадуватиме про кешбек та дозволить відстежувати рейтинг продавця, історію цін та схожі товари. Потім обирайте один із доступних магазинів, серед яких Розетка, Ельдорадо та десятки інших. Купуйте та отримуйте кешбек. А якщо ви хочете легально та у повному обсязі прочитати вище згадане дослідження гарвардських вчених, то Leti Shops порадує вас кешбеком 10% від вартості підписки на журнал Nature. Реєструйтеся в Leti Shops та встановлюйте розширення для браузера. Посилання в описі. Окей, це дослідження пояснює, як стрес може зробити майбутнє волосся сивим. Можливо, це пояснює відносно швидке посивіння Барака Обами або тренера Луїса Енріке. Хоча в обох випадках волосся втрачало колір доволі поступово, тому, можливо, це звичайні вікові зміни, які лише трішки прискорив стрес. Але як бути з історіями щодо надзвичайно швидкого посивіння буквально за ніч? Доволі довго вважалося, що це просто неможливо, адже сформована волосина вже не може втратити колір без втручання зовні. А окремі приклади таких ситуацій майже завжди можна було пояснити інакше. Скажімо, за однією із версій Марія Антуанетта у в'язниці просто не мала змоги фарбувати волосся, яке відросло. Або ж припускають, що до цього вона просто могла носити перуку. Крім того, такі випадки неможливо вчасно відстежити, а провести контрольований експеримент з людьми, як ви розумієте, не можна. Тому сумніви загалом були виправдані. Але свідчень збиралося все більше і більше. І тому, очевидно, треба було шукати ще якісь пояснення. Раптовому посивінню навіть дали окрему назву – «Canites subita». І ще у 2013 році дослідники знайшли майже 200 описів таких випадків у медичній літературі, починаючи з початку 19 століття. Найпоширенішим поясненням раптового посивіння було те, що ніякого раптового посивіння не було. А справжньою причиною називають облисіння. Але не звичайне, а алопеція ареата діфуза. Тобто часткове облисіння, одним із факторів якого є стрес. І більшою мірою саме ця алопеція стосується пігментованого волосся і майже не чіпає сиве. За цією гіпотезою, випадки аномально швидкого посивіння пояснюються тим, що у людини, ймовірно, є кольорове та сиве волосся, але останнє менш помітне. Стрес викликає алопецію, випадають переважно пігментовані волосини, а сиві залишаються. І вже наступного дня сірий чарівник перетворюється на Гендальфа білого. І цілком можливо, що з Марією Антуанеттою сталося те ж саме. Добре, тепер ми знаємо ймовірне пояснення багатьох випадків. Але як бути з тими, де люди фіксують посивіння волосся без втрати густини та за умови, що раніше сивого волосся у них не було зовсім? Наприклад, американська журналістка Енн Джоліс була у відрядженні у Дагестані. Там вона ледве не померла від страху, коли біля її готелю почали стріляти із вогнепальної зброї. Як виявилось, це було усього лише місцеве весілля. Але після цього Енн помітила, що частина волосин на її обличчі, зокрема над верхньою губою, стали абсолютно білими. Вчені, з якими вона намагалася проконсультуватися, переважно бідкалися та розводили руками, адже дуже складно уявити процес, який швидко знебарвлює вже сформовану волосину. Мені вдалося знайти лише одну гіпотезу, яка намагається пояснити це. Винними намагаються зробити мікропухерці повітря у корі волосини. Схожа ситуація спостерігається при хворобі піліанулатті. Ці газові вкраплення неминуче зменшують інтенсивність пігментації. То, можливо, якийсь різновид цього процесу відбувається і внаслідок стресу. Але до кінця це все поки що не з'ясовано. І, звісно, у реальному житті всі згадані нами фактори можуть поєднуватися. Крім того, частина кейсів може бути пояснена неврахованими чинниками та збігом зі стресовим фактором. Скажімо, лазерна епіляція, ліки чи косметика могли запустити освітлення волосся, яке було помічене після стресу, якраз через відомий стереотип щодо цього. Якщо вам таке здається малоймовірним, ви помиляєтеся. Людей настільки багато, і з нами настільки часто щось трапляється, що навіть речі, які видаються нам надзвичайно малоймовірними, можуть відбуватися. Чи не щодня? Став же комік президентом. Так, чи не вперше після перегляду мого відео у вас немає усіх відповідей? Але наука – це ще й напрочуд цікавий процес. Тому такі не до кінця з'ясовані штуки викликають не менший інтерес. Я, до речі, казав про неможливість контрольованого досліду. І дійсно, ну не можна взяти людей, сильно їх лякати та досліджувати зміни у їхньому волоссі.
Але на секунду я подумав про те, що мій канал не контролюють етичні комітети, і думав в якийсь несподіваний момент бахнути гучний скрімер і попросити написати в коментах, що з вами станеться. Але я сам не люблю скрімери, тому вирішив так не робити. Чи? Та ні. За мою люб'язність до вашої нервової системи я прошу небагато. Підписку, вподобайку та коментар з не менш ніж 4 слів. Кажуть, що YouTube лише такі коменти вважає осмисленими і, мовляв, лише вони впливають на рейтинг відео. Це не точно, але давайте спробуємо. Крім того, ваша підтримка може бути і фінансового штибу. Для цього в описі є номери банківських карток, а також посилання на Patreon. Підтримай канал, отримай певні бонуси. Та мою щиру вдячність. А мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст. Science!